На фестивальному причалі вишикувались новенькі поліцейські електрокари. Двигуни в них гібридні. Під капотом розміщені одразу бензиновий двигун і акумулятор, повної зарядки якого вистачає на 100 кілометрів. Вона заряджається як і від двигателя автоматичного, від бензинового двигателя. Так же само можна зарядка від сіті 220, тобі ж в гаражних умовах. Також предполагається в ближайше время на заправках ставити зарядні батареї швидкої зарядки. Окрім екологічності та економічності, поліцейські виділяють і інші переваги новеньких автівок. Більше місця, більше пасажирів сідає, багажник більше. Оснащений проблисковими маячками, бучно-розмовником. Новий позашляховик протестує Сергій по дорозі у Кам'янське. Саме туди передають його патрульну машину. І ще 9 таких. Решта автівок відправиться у Павлоград, Новомосковськ, Нікополь, Жовті Води, Синельникове, а також у Дніпровський та Криворізький районні відділи поліції. Дніпропетровщина стала першою в Україні областю, яка отримала розпорядження поліцейські електрокари. Ми не случайно прийняли рішення сюди приїхати в першу область для передачі автомобілів с Князевым, потому что отдаем себе отчет, что после событий, которые случились в Днепре 9 мая, нужно несколько больше внимания уделить тем процессам, которые здесь проходят. За словами міністра, у листопаді 2017-го до України мають привезти ще 95 таких авто. Разом з тим, у процесі урочистої передачі автівок ключі від квартир вручили викладачам університету внутрішніх справ. Та ключі від двох квартир отримала мати загиблої у вересні минулого року поліцейської Ольги Макаренко. Це житло для двох її дітей. Інна Листофорова, Дмитро Петрук, новини 51-го.